Вже добу рятувальники намагаються загасити масштабну пожежу на сміттєвому полігоні на Дніпропетровщині. Полум'я охопило 1500 квадратних метрів. Дим підіймається на кілька десятків кілометрів. Вітром його відносить у бік Новомосковська та Підгороднього. Зараз пожежним підрозділам вдалося локалізувати полум'я, однак сміття продовжує тліти. Більшість із цих вимог стосовно пожежної безпеки або заходів, які б забезпечували пожежну безпеку, на цьому полігоні не виконуються. Мається на увазі відсутність відеоспостереження. Причиною цієї пожежі є нездовільне утримання адміністрації цього полігону, дотримання правил пожежної безпеки при складуванні, а також недостатність цієї техніки, яка призначена для ліквідації таких загорянь. Прогари в мусорі, вони можуть досягати 20-30 метрів. Тобто мусор ізнутрі може тліти, виділяється газ. Ну і газ горить. Газ він може просто горіти і все. А так для чоловіка він такий не опасен.